У селі Осіці Бучицького району запрацював новий пункт прийому молока. Відтепер люди можуть продавати його вдвічі дорожче, ніж раніше. Посприяли у вирішенні проблеми зі збутом молока народний депутат України Микола Люшняк і місцевий аграрій Петро Гац. У селі Осівці 256 дворів. Попри те, що у багатьох родинах корів уже не тримають, щодня жителі села здають більше 1000 літрів молока. Підняття вартості молока – це можливість забезпечити кращий рівень життя чи не кожної родини. Якщо буде така можливість, щоб буде дорожче молоко, то все, то можна купити ще другу корову і здавати більше молока і жити, то пенсія мала. А трошки з боку щось би було, то й було би краще. Раніше молоко купували трохи дорожче – 2 гривень за літр. Зараз ціна вища і залежить від жирності. Сертифікована система «Екомілк» визначає якість продукту по 6 показниках. Від якості залежить і ціна. Людям це сподобалося, тому що можна до літр води, може бути більше молока, так? Але жир буде тоді менше, буде ціна менша. А тому молоко приходить на пункт свіже, без води, з хорошою жирністю, а тому середня ціна за тиждень часу людям вийшла там 3,95. Місцеве населення вже встигло відчути усі переваги оновленого пункту прийому молока. Добре виходить, за 6 днів 500 гривень взяла. Якщо порахувати, що за місяць, то буде більше 2000. Ну, та якщо робити в селі, то можна щось і мати. Прогнозують, що тепер охочих тримати корову може стати більше. Хочу подякувати ініціативі Петра Івановича Миколи Володимировича за те, що вони допомогли нам організувати збір молока. Тішуся тим, що люди в нас в порівнянні як з інших сіл не в'їжджають в села, лишаються тут і шукають тут роботу. То я думаю, що наше село зможемо відновити і буде процвітати. Народний депутат України Микола Люшняк запевнив людей, що на сьогоднішній день є багато законодавчих ініціатив, спрямованих на розвиток і підтримку села. Тому важливо не зупинятися на зробленому. Важливий законопроект – це 1599, який був прийнятий Верховною Радою в першому читанні. Це про створення сімейних ферм і державна підтримка не тільки великих комплексів, але і маленьких таких кооперативів. А так як ми рухаємося сьогодні в європейську спільноту, знаємо, що самі ефективні – це маленькі господарства, які можуть ефективно працювати, сімейні ферми, коли ціла родина, сім'я працює, і це найбільше економічно вигідно і ефективно.